Шановні студенти, шановні здобувачі, шановні абітурієнти, я не знаю, як вас тут правильно називати, але не в цьому справа. Да, ми з вами трошечки зараз спробуємо поспілкуватися щодо освітньої програми, на яку ми хочемо вас орієнтувати в магістратурі. Програма пов'язана з митним контролем, незважаючи на її назву, вона не означає, що ви тільки будете поглинатися в аспекти митниці. Да, ну, хтось навчається зараз на митній справі, багато чого вже. В принципі, дізнався, зрозумів, володів, як то кажуть, але тим не менш, ми хочемо все ж таки, знову ж таки, зосередити увагу не тільки на митних аспектах, але й ще й на наступних. Ну, безумовно, тобто, якщо ви навчаєтесь на спеціальності 072 в рамках спеціальності фінансово банківська справа, страхування та фондовий ринок, ви, безумовно, будете вивчати такі ж самі дисципліни, деякі, да, які на спеціальності фінансовий кредит. Деякі з них, да? А як то кажуть, окремо, як то кажуть, щоб була родзинка спеціальності, що освітні програми, перепрошую, митний контроль, буде безумовно сфокусовано і на аспектах митного оформлення, митного контролю, адміністрування і, як то кажуть, деяких моментів, пов'язаних з ризиками і митною безпекою. Але крім цього, як то кажуть, да, ми не можемо від'єднувати оподаткування від митних аспектів, тому що мита – це податковий платіж. Тому в тому числі ми спробуємо зосередити увагу вашу, в тому числі на питаннях трансфертного ціноутворення. Сьогодні це дуже серйозний кейс в консалтингових компаніях, які на цьому заробляють доволі непогані кошти. По-друге, це кейс пов'язаний з моментами інтелектуальної власності. Тобто порушення, які стаються в митній сфері, вони в тому числі, ну, багато, принаймні, за статистикою Державної митної служби, пов'язані саме з порушеннями в рамках інтелектуальної власності. Да, і ще один маленький такий, можливо, перевага така, да, на яку би хотів би зосередити вашу увагу, це будемо навчати вас в рамках однієї дисциплін, це оптимізувати податкові платежі. Тобто не порушуючи податкове законодавство, не порушуючи митне законодавство, да, тобто щоб зменшити суму податків, які, можливо, ваша компанія там, чи ви, як, можливо, фізична особа-підприємець, будете сплачувати. Безпосередньо, да, все одно так чи інакше, діяльність осіб, які заканчують митний контроль, вона може бути пов'язана з різними професіями, да, тому що ви володієте певними знаннями з фінансів, ви дізнаєтесь, безумовно, і митні аспекти, і податкові аспекти, да, тому відповідно можна в різних сферах себе знайти.